Сьогодні 10-ті роковини від дня, коли передчасно пішов життя видатний український політик Євгеній Кушнарьов. Сьогодні вранці, щоб вшанувати пам'ять Євгенія Кушнарьова, на кладовище прийшли його рідні, близькі колеги, соратники. Пройшло 10 років, як в одному мгновенні, і, мабуть, в пам'яті не тільки моїх, а всіх харківчан, Євгеній Петрович був і залишився чоловіком з великої букви. Это государственный человек, руководитель. Это в народе таких людей называют глыбами. Євгеній Кушнарьов був знаковою фігурою для українського політикуму. Політики такого масштабу народжуються раз на десятиліття, бо він поєднував у собі одразу кілька рис, які виділяють видатних державних діячів. Сильний лідер, мудрий господарник, потужний управлінець і талановитий політик, який вмів знаходити спільну мову як з соратниками, так і з опонентами. Екс-мер Харкова і екс-губернатор Євгеній Кушнарьов багато чого зробив для рідної Харківщини. У далекому 1990-му він став першим демократично обраним очільником Харкова. І вдруге на виборах він набрав 60% голосів харків'ян, що символізувало велику довіру. Саме за його часів стала формуватись сучасна система місцевого самоврядування, якої не було у Радянському Союзі. А те, що розпочинав і що запрацювало за часів Євгенія Кушнарьова, ми можемо побачити і нині. Олексіївська лінія метрополітену, важливі інфраструктурні об'єкти, реконструйовані та відкриті об'єкти культури. За часів губернаторства Кушнарьова область вийшла на перші позиції України за обсягом залучених закордонних інвестицій. Він сприяв створенню у місті вільних економічних зон. Він відроджував традицію побратимства із закордонними містами, а іноземний досвід місцевого самоврядування почали застосовувати у Харкові. Він був для мене політиком, політиком дуже високого рівня, політиком дуже сучасним і політиком дуже добре підготовленим. Я не можу припомнити другого чоловіка, який би відзначався таким талантом публічної речі. Він мог знаходити інтонацію, яка б відповідала настроєнням будь-якої різної аудиторії. Він зіграв величезну роль. И как руководитель общенационального масштаба, как глава администрации президента, как политический лидер, как глава Харьковской областной администрации, как талантливый политик, как политик демократический по сути, по духу. Он был политик, он был умный человек, он был, как бы для него главное было действительно не финансовые потоки, для него главное было это жизнь людей в Украине. И судьба нашего государства, которое должно быть единым, единым и еще раз единым. Он был аналитиком, постоянно над собой работал. Значит, и вот когда возникал какой-то вопрос, он через себя пропускал множество информации, советовался со специалистами в своем деле и выходил на правильное решение. Я думаю, что будь он в активной общественной, политической, депутатской деятельности, вот эти негоразды, которые у нас на Украине произошли, возможно, что ход истории пошел бы несколько по-другому. И, может быть, мы бы избавились от этих всевозможных негораздов, связанных с потерей территории. В конце его карьеры это был такой видный политик, который бы очень и очень реалистично был избран бы президентом нашей Украины. И Бог его знает, как бы сложилась наша судьба, наша доля, нашого государства. Причиною смерті стало поранення, яке Євгеній Петрович отримав під час полювання у Ізюмському лісі. У справі про розслідування загибелі Євгенія Кушнарьова юридично давно поставлена крапка. Втім, відповіді на питання, що стало причиною загибелі, трагічна випадковість чи замовне вбивство, ми так і не отримали. Версію про те, що у вбивстві брала участь не одна людина, а група осіб, слідство навіть не брало у розрахунок, як і версію про умисне вбивство, каже адвокат родини Кушнарьових Наталія Князька. Вона стверджує, майстер спорту зі стрілкової боротьби Завальний не міг просто так помилитись. Вона вважає, нещасний випадок на полюванні – грамотне інсценування, підтвердженням якого є у тому числі те, що після поранення Євгенія Кушнарьова відвезли не до лікарні, а до будинку Завального, де начебто надавали первинну допомогу. По відношенню до Завального була застосована амністія, що було прецедентом, бо він не визнавав свою провину, не давав показання. Хоча умовою для надання амністії є те, що держава застосовує її по відношенню до конкретної особи, яка скоїла злочин і розкаялась у своїх діях.
Адвокат вважає, що завдяки застосуванню амністії та знищенню речових доказів було зроблено все для того, щоб закрити провадження за справою. У той же час багато хто з соратників Євгенія Кушнарьова переконані, крапку було ставити зарано. Мені кажется, що в обществі ні у кого нет уверенности в том, что нам на все вопросы ответили правильно и до конца. Какой-то был ряд таких вот фактов, которые до сих пор, мне кажется, они в достаточной мере не освещены и не раскрыты. Мне кажется, что нужно продолжить расследование. Мне кажется, что не все точки над «и» поставлены. Возможно, вот это расследование с юридической точки зрения не приведет к каким-то результатам. Но важна общественная мысль, важен общественный резонанс. Що стало причиною загибелі Євгенія Кушнарьова – фатальна випадковість чи замовне вбивство? Відповіді на це питання ми так досі і не отримали. Хоча у таких резонансних справ не має бути терміну давнини, бо їх розслідування – справи честі для влади. Приписна кампанія цього року вже розпочалась і продовжиться до 31 березня. Приписці підлягають юнаки 2000 року народження. Про це розповів обласний військовий комісар Юрій Калгушкін. За його словами, цього року планується приписати близько 9 тисяч юнаків, яким виповнилось 17 років. Як говорить обласний військовий комісар, на Харківщині один з найвищих рівнів приписки, що складає 98-99% всіх, хто її підлягає. За результатами приписної комісії, тим, хто придатний до проходження служби, видаються приписні посвідчення. Решта, хто мають проблеми зі здоров'ям, отримують від 6 місяців до року часу на лікування. По закінченню цього терміну приписнику виноситься нове рішення. Приписники оповіщують через школи, ПТУ та іншими засобами, говорить Юрій Калгушкін. Перше оповіщення – це відбувається за розпространення приказу районного комісара на всіх підприємствах, учебних заведеннях, які знаходяться на території району. Друге – собираются списки с учебных заведений, тех учащихся, которым в этом году исполняется 17 лет, и собирается по месту жительства со стороны ЖЭКов. Они предоставляют до 1 декабря тоже эти списки по месту жительства. И на основании одного и второго списка делается сводный список, и уже в отношении этого сводного списка уже и планируется прибытие тех или иных школ, жителей, которым, ну, 17 лет исполняется, жителей на призывной участок районного военкома. На тих, хто не з'явиться на приписку, очікує адміністративну відповідальність. Але пройти її в інтересах самих юнаків, адже приписні документи необхідні для вступу до вищого навчального закладу. Для цього будуть влаштовуватись резервні комісії, які працюватимуть після 31 травня. Для всіх, хто за якихось причин не змогли пройти приписку вчасно. Святковий настрій на Площі Свободи протримається ще до кінця тижня. Роботу новорічного ярмарку продовжать. Новорічне ярмаркове містечко біля головної ялинки міста працюватиме до 22 січня, заявила адміністрація містечка. Торгові будиночки працюватимуть за звичним режимом з 11 до 23 години. Наступного понеділка, 23 січня, декорації з площі почнуть прибирати. Ялинку розберуть в останню чергу, повідомляють в Департаменті культури Харківської міськради. Ковзанка ж працюватиме довше – до 1 березня.